До чарівного світу біології, науки про життя у всьому його різноманітті. Глибоке та всебічне розуміння живого знаходить своє відображення в розвитку багатьох наук і технологій сучасного світу. Від персональної медицини до біологічних основ психології людини, від розробки нових біологічних матеріалів та пристроїв до клітинної інженерії і штучного запліднення. Саме тому біологія 21 століття є галузю знань, що динамічно розвивається і потребує високоінтелектуальних, творчих, ініціативних фахівців високого рівня підготовки. В ДНУ є безліч можливостей, і ви зможете самі обрати цікавий для вас напрям дослідження – від екосистем до молекул, від мікроорганізмів до людини. На біолого-екологічному факультеті існує 4 спеціальності – екологія, біотехнологія та біоінженерія, середня освіта, біологія та здоров'я людини і біологія за 4 освітніми програмами – мікробіологія та вірусологія, біохімія та фізіологія, біосистеми та ландшафтний дизайн, системна біологія та водні біоресурси. І з'явилась нова для вас спеціальність – біоінформатика. Сучасна біологія – це міжнародні проекти, нові технології, інтеграція в інформаційний простір, шлях до вирішення глобальних проблем людства. І не випадково 21 століття визнано століттям біології. Отримуючи класичну біологічну освіту на нашому факультеті, ви здобудете дійсно широкі перспективи для творчого розвитку і успішного працевлаштування. Наші випускники є конкурентно здатними на вітчизняному та міжнародному рівнях. Найкращий вибір, який ви можете зробити у своєму житті, це обрати біолого-екологічний факультет. Ми розкриємо ваш потенціал і разом з вами досягнемо висот у біології. На БЕФ студенти мають можливість використовувати свої теоретичні та практичні навички, беручи участь у дослідницьких проєктах, проходять практику в науково-дослідницьких інститутах та державних заходах з охорони водних ресурсів. Крім того, до складу факультету входять навчально-науковий комплекс «Акваріум», зоологічний музей «Гербарій», ботанічний сад, біостанція і міжнародний біосферний стаціонар імені Бельграда. Значна кількість наукових досліджень проводяться спільно з Науково-дослідницьким інститутом, лабораторії якого розташовані у стінах факультету. На факультеті активно працює прес-служба. Студенти постійно беруть участь у міських волонтерських заходах. Зокрема, вони є учасниками днів донора, активно збирають речі та медикаменти для постраждалих та переселенців з зони АТО. Є волонтерами міських організацій захисту тварин, беруть участь у міських екологічних заходах. А також вони і самі організовують велику кількість заходів. Ще більше розігріває цікавість те, що сучасний БЕФ ДНУ імені Олеся Гончара є провідним центром навчальної, наукової та культурно-просвітницької роботи з біологічного, екологічного та біотехнологічного напрямів у Дніпропетровській області, що означає наявність можливості вплинути на природний та культурний стан області. Thank you.
абітурієнти. Я Шевченко Тетяна Миколаївна, завідувачка кафедри загальної медицини з курсом фізичної терапії, доктор біологічних наук, професор. З 2005 року я також головний позаштатний експерт з клінічної лабораторної діагностики Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. На нашій кафедрі проводиться підготовка здобувачів вищої освіти в галузі знань 22 «Охорона здоров'я». Всі програми мають необхідні ліцензії та своєчасно акредитовані. У штаті кафедри знаходяться 7 професорів та 15 доцентів, а також 11 старших викладачів. Співробітниками кафедри є дійсно працюючі кваліфіковані лікарі, серед яких чимало відомих фахівців медичної галузі. Наші студенти проходять стажування та практичну підготовку в клініко-діагностичних лабораторіях та відділеннях провідних лікувально-профілактичних закладів області, як державних, так і приватних. Під час навчання ви зможете ретельно вивчити принципи та підходи лабораторної медицини в діагностиці захворювань різноманітної етіології, стати кваліфікованим фахівцем реабілітаційної медицини, отримати спеціальність медсестри з вищою медичною освітою та перспективи в службовому зростанні, стати фахівцем в системі державного громадського здоров'я, конкурентоспроможним на ринку медичних послуг. Ми перші в нашому університеті впровадили дистанційну форму навчання та маємо акредитовану освітню програму підготовки медичних сестер з вищою медичною освітою, що має переваги для працюючих студентів. Також тільки після навчання на нашій кафедрі ви отримуєте велику можливість офіційного працевлаштування згідно чинного законодавства у лікарнях та медичних закладах, як медичні директори та керівники структурних підрозділів, лікарі-лаборанти та медичні працівники. Будемо раді привітати вас у числі наших студентів та запрошуємо на навчання. Спеціальність 223 – медсестерство. Термін навчання – 3 роки та 10 місяців. Кваліфікація – сестра медична. Я задоволена, що обрала саме цю спеціальність і в майбутньому планую працювати за фахом. Спеціальність 224 – технології медичної діагностики та лікування. Термін навчання – 3 роки та 10 місяців. Зараз я навчаюся на цій спеціальності та не шкодую про свій вибір. Перший рівень курсу освіти – бакалавр. Фахівець фізичної терапії та ферметерапії. Термін навчання 3 роки 10 місяців або заскорочена форма 2 роки 10 місяців. Первинна посада. Бакалавр фізичної терапії та ерготерапії. Також фахівець з фізичної реабілітації або інша діяльність у галузі охорони здоров'я людини. Я задоволений, що обрав саме цю спеціальність і навіть зараз працюю за фахом. Спеціальність 229 – громадське здоров'я. Термін навчання – 3 роки і 10 місяців. Кваліфікація – фахівець громадського здоров'я. Також на нашому факультеті можна здобути другий рівень вищої освіти за спеціальностями медицинства та технології медичної діагностики та лікування. На нашому факультеті є студентське самоврядування і активно працює студентське життя, в якому кожен студент може показати себе і втілити всі свої мрії. Я Луста Максим, випускник кафедри загальної медицини з курсу фізичної терапії, спеціальності 224 технології медичної діагностики та лікування. Зараз працюю на посаді лікаря-спеціаліста з бактеріології в бактеріологічній лабораторії лікарні міста Дніпро. Під час навчання саме завдяки кафедрі я володів практичними та теоретичними знаннями з проведення загальноклінічних, біохімічних, молекулярно-генетичних, мікробіологічних досліджень та саме головне навчився інтерпретувати результати лабораторних досліджень. Свій шлях я пов'язав з бактеріологією та молекулярною генетикою, адже саме ці напрями лабораторної діагностики мені до душі. Зараз я вступив до аспірантури та в подальшому планую проходити безперервний професійний розвиток з метою набуття сучасних знань та володіння передовими технологіями лабораторної діагностики в рамках своєї професії. Це можливість стати висококваліфікованим лікарем-спеціалістом з лабораторної діагностики. Тому ми чекаємо саме на тебе. Запрошуємо на навчання.
кафедра соціальної роботи забезпечує професійну підготовку здобувачів першого бакалаврського та другого магістерського рівнів вищої освіти за спеціальністю 231 «Соціальна робота». Місія кафедри полягає у підготовці фахівця соціальної сфери, здатного розв'язувати складні проблеми у соціальній діяльності, що пов'язані з реалізацією соціальної політики держави, шляхом здійснення соціальної допомоги та надання соціальних послуг різним категоріям населення. Науково-педагогічні працівники кафедри мають наукові ступені та вчені звання, що дозволяє проводити підготовку фахівців на достатньо високому рівні. Це підтверджено ліцензіями Міністерства освіти і науки України і сертифікатами акредитації. Кафедра забезпечує викладання дисциплін фундаментальної та професійно-практичної підготовки, серед яких світові системи соціального захисту, системи організації соціальних служб, кадровий менеджмент та персонологія, правові основи соціальної роботи, соціальний аудит та інспектування, психологія особистості та інші. На кафедрі створені умови для навчання здобувачів з інвалідністю. Їх прагнення досконало оволодіти професією фахівця із соціальної роботи та професіонала в галузі соціального захисту населення забезпечує молодим людям конкурентну спроможність та затребуваність на ринку праці. Про високий попит на наших здобувачів свідчить те, що багато з них вже на старших курсах мають престижну роботу, поєднуючи її з навчанням. Співробітництво Дніпропетровського обласного центру соціальних служб з кафедрою соціальної роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара має плідний і двобічний характер. Місія нашого центру полягає в роботі з сім'ями, вразливими категоріями населення, а також розвиток сімейних форм виховання, залучення окремих членів громади, груп та суспільних структур до вирішення проблем дітей, сімей, осіб, що перебувають в складних життєвих обставинах, та покращення якості їх життя і добробуту. Ми задоволені якістю підготовки майбутніх фахівців соціальної роботи Дніпропетровським національним університетом імені Олеся Гончара. Бути студентом кафедри соціальної роботи – це особливий стан душі. Вічна весна – найчудовіший час у житті. Ми – як одна велика і дружня родина. Кафедра соціальної роботи надає відмінний шанс побачити світ, приєднавшись до однієї з чисельних програм обміну, отримати нові знайомства і знайти міцну дружбу на довгі роки. Також на нашій кафедрі усі бажаючі можуть долучитися до громадської діяльності, спробувати себе у студентському самоврядуванні, різноманітних клубах, гуртках та центрах за інтересами. Тож сміливо вливайтесь в наш студентський колектив, проявляйте активність та реалізуйте свій потенціал наповну.